Цей розділ експозиції присвячен тролейбусній трасі Сімферополь-Ялта. Ця частина експозиції присвячена музею Лесі Українки в Ялті. В неї була дуже пошкоджена права рука, але вона продовжила вишивальництво. Хтось з 2010 року не був в Криму, хтось тільки чув від батьків і мріє побувати в Криму. І отут представлені унікальні фотографії 70-х, 60-х років цих об'єктів. У національному заповіднику «Софія Київська» триває виставка, присвячена українському життю Криму та його подіям. У 1954 році Кримська область була передана зі складу Радянської Російської Федерації до Радянської України. Після Другої світової війни півострів перебував у стані розрухи після масових депортацій кримських татар. Замінити їх спробували переселенцями з російської глибинки. Однак з цього нічого не вийшло, говорить корінний кримчанин Олександр Чанов. Населення не знало, як поводитися на цій території. Вона була незвикла до кліматичних условій. І тому гостро стояло питання по відродженню півострова, по-перше, сільського господарства. З передачею Криму почалась активна відбудова. В першу чергу спостерігалося відродження сільського господарства. А ще вдалося вирішити головну проблему півострова – брак води. Почалося відродження сільського господарства. Почалося будівництво Північно-Кримського каналу. Діло в тому, що ідеї про прокладення каналу, прокладення води з Дніпра до Криму, вони вітали серед науковців ще наприкінці 18 століття. Але технічно цю проблему неможливо було вирішити. У 1958 році почалось будівництво тролейбусної станції Сімферополь-Алушта-Ялта. Найдовший у світі тролейбусний маршрут в 96 кілометрів повністю добудували у 1961-му. І тут представлена модель тролейбуса «Шкода 9Т», який використовувався на перших порах на цій трасі. Тому що радянські тролейбуси, вони були не пристосовані для гірських умов. Тому стали використовувати чехословацькі моделі тролейбусів. Експедиції дослідників почали обстежувати пам'ятники, які після Другої світової війни перебували у жахливому стані. Це переважно середньовічні пам'ятки, пам'ятки культури кримських татар, ханський палац, церкви Феодосії і не тільки. Кожного року виїжджала експедиція, яка фіксувала стан пам'яток. І отут представлені унікальні фотографії 70-х, 60-х років цих об'єктів. Вони за цей час могли змінитися, а ці матеріали, вони мають таку велику цінність, тому що по ним можна прослідкувати ті деталі, які не зберіглися до нашого часу. Вже з початку 60-х років почалися масштабні реставраційні роботи на пам'ятках Кримського півострова. У цьому процесі брав безпосередню участь національний заповідник «Софія Київська». Саме у його складі з 1958 році перебувала Судацька фортеця. Працівники системно опікувалися пам'яткою середньовіччя, проводили реставраційні роботи та всіляко її популяризували. Гордість нашого заповідника – Судацька фортеця, це креслення і проєкти реставрації, які втілювалися протягом 60-х, 80-х, навіть початку 90-х років. Наразі в архіві Національного заповідника у Києві зберігаються десятки тисяч експонатів, які стосуються пам'яток Крима. Серед них – натурні обстеження, проєкти реставрації та фотофіксація. Можна сказати, що це єдина візантійська пам'ятка на території України. Це церква Іоанна Предтечі в Керчі. Тут можна побачити креслення, фіксація стану пам'ятки до реставрації, замальовки пам'ятки, а потім вже проекти відновлення екстер'єрів, інтер'єрів в візантійському стилі.
Окремо розділ експозиції розповідає про правозахисника дисидента Петра Григоренка, який виступав на захист кримських татар та інших депортованих народів. На виставці можна дізнатися про творчість героя України, всесвітньо відомої вишивальниці Віри Роїк, а також про візитівку української Ялти, музей Лесі Українки, садибі, в якій українська письменниця провела кілька років, лікуючись гірсько-морським кліматом. Видання «Леся Українка» в Криму, воно видано українською мовою в 1955 році саме в кримським видавництві. Кожного року в музеї проходила так звана «Лесіна осінь». Зараз в них концепція, вони взагалі хочуть зробити це як музей російського срібного віку. Мета виставки – нагадати про українські пам'ятні місця та пам'ятники. Українське життя Криму, яке зруйнувала анексія Кримського півострова Російською Федерацією. Для створення цього виставкового проєкту організатори збирали матеріали і артефакти по всій Україні. В цьому році 70 років, як Крим, Кримська область увійшла до складу Української СРСР. І нам було важливо акцентувати на цьому увагу, щоб люди знали, ще раз їм нагадати, а декому і взагалі розповісти вперше, мабуть. Бо молоде покоління не знає про те, що Україна зробила для Криму. Нині тема, пов'язана з Кримом, звучить особливо гостро. У зв'язку з анексією Росією Кримського півострова, яка триває вже 10 років, під загрозою продовжують знаходитися історичні споруди. Найскладніша ситуація зараз у Бахчисараї та Херсонесі, де побудовані нові приміщення для музею. Ставлення російських реставраторів, ви всі прекрасно знаєте, воно не відповідає ні одній міжнародній нормі, ні одній міжнародній хартії стосовно реставрації. Виставка триватиме у залі Хлібня національного заповіднику Софія Київська до листопада цього року. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Києва. Спеціально для «Медіапогляд».